9 серпня – останній термін подання до органів Державної податкової служби податкової звітності за другий квартал 2012 року. Коломийська податкова нагадує платникам, що граничний термін подання податкової звітності за квартал впродовж 40 календарних днів після закінчення кварталу та за другий квартал поточного року припадає на 9 серпня. До основної податкової звітності, яку необхідно подати, відносяться – податкова декларація з податку на прибуток підприємств за півріччя, податкова декларація з ПДВ за другий квартал, податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи-підприємця другої та третьої груп за півріччя, податкова декларація платника єдиного податку юридичної особи четвертої групи за півріччя, податкова декларація з екологічного податку за другий квартал 2012 року, податковий розрахунок плати за користування надрами за другий квартал 2012 року, податкова декларація збору за спеціальне використання водних ресурсів за півріччя, податковий звіт про використання коштів неприбуткових організацій і установ, громадських, релігійних, освітніх та інших за півріччя, податкова декларація туристичного збору за півріччя, податковий розрахунок сум доходу нарахованого сплаченого на користь платників податку і сум утриманого з них податку за другий квартал 2012 року, форма 1ДФ. Звіт про суми пільгових пільг за другий квартал. У відповідності до пункту 46.2 статті 46 розділу 2 Податкового кодексу України платники податку на прибуток разом із відповідною податковою декларацією подають квартальну фінансову звітність. Крім малих підприємств, які подають тільки річну фінансову звітність, вчасне подання звітності застереже платників податків від застосування штрафних санкцій, а посадових осіб – від притягнення до адміністративної відповідальності, повідомляє сектор взаємодії із засобами масової інформації та громадськістю Коломийської об'єднаної державної податкової інспекції.